Самотній 46-річний чоловік та 9 підлітків з інтернатів. Це історія про багатодітного батька з Калущини. Коли Віктор Гулак створив свою прийомну сім'ю, то розуміння отримав не від всіх. Проте цього до уваги чоловік не взяв. Кожному із названих доньок та синів дав освіту і путівку в життя. Зараз пишається їхніми успіхами, а ще неабияк радіє приїзду онуків. Це Аліна. Дуже тьмяний знімок, але це Аліна. Історія Віктора Гулака та його незвичної родини розпочалась 15 років тому. Коли, втомившись від самотності, чоловік захотів взяти з дитячого будинку хлопчика. Тамтешні соціальні служби спочатку дивувалися, та згодом все ж дозволили. До дитбудинку чоловік вирушив за Романом, а повернувся звідти з двома його сестричками і Аліною. Дітей купа, всі кидаються на шию, всі хапають за ноги, всі хочуть. Згодом один за одним у родині Віктора Гулака з'явилося 9 вихованців. Найважче, пригадує чоловік, було боротися з їхніми інтернатівськими звичками. Приходять до мене куми і кажуть, у нас в хаті пропало золото. Кажу, а я тут що? Та ми не знаємо золоті. Діти забігали до нас. Пошукали, знайшли в мене в хаті. Оце такий перший маленький приклад. І потім понеслася. Школи дозволюють. Через раз, так, давай там возміщай, бо діти там на кораблі себе там до кармани посігли, до того, до всього. Було 2 столи, один до одного присувався. От і ось це була повна хата, камін горів. Нині хата пана Віктора незвично порожня. Хтось з його дітей живе за кордоном, дехто навчається і працює в інших містах. Аліна спілкується з нами скайпом з Варшави. Там вона мешкає з чоловіком та 2 дітьми. Він мені дав, можна сказати, якби друге життя, що я от завдяки йому я от стала якась серйозна, бо я не знати, де я би могла, і як вийшла без дитячого будинку, от не знаю, я не знаю, яке б у мене було життя. Поряд з Василем Петровичем сьогодні лише Марія. Їй 17. У неї єдиною з усіх є мама, проте говорити про неї дівчина не хоче. Мама, вона тільки мені біологічна, я в неї не відчуваю тої любові, то всього таке, ніби чужа мені. Усім, що зараз має дівчина, завдячує своєму названому батьку. Він для неї справжній герой. А ще Марічка мріє знайти свого, того, з ким створить справжню сім'ю та народить дітей.